Пані Ірино, дуже радий вас бачити в гарному, доброму настрої, незважаючи ні на що. У нас лишилося трошки більше 2 тижнів до Великодня. Дуже для мене добра, гарна, приємна пора. Дуже люблю весну, коли все розпускається. Нарешті тепло. Тернопіль прибирається, наводиться. Все шурується до Великодня. Чи була така ж атмосфера святкова в часи вашого дитинства в Тернополі перед Паскою? Так, так. Перше то було все приватне. Кожен господар коло себе старався коло свого будинку, коло свого обіцяну, і всередині, і на подвір'ї, на городі. Все почистити. До Великодня мало бути все. До чистої п'ятниці мало бути все. Все чисте, все акуратне, щоб до свята було. Так як треба, вуличі так само чисті були. А могли би ви щось відмітити? Що я маю на увазі? В радянські часи, як зараз пишуть спеціалісти, з'явилася така трохи безглузда традиція білити бордюри і дерева. Тобто вважається, що... Ні, за Польщі того не було. Не було. Ніколи того не робили. Ніякої побілки? Ні. Добре. Ніякі бордюри ніхто не малював, і дерева так само не малювали. Дерева мастили глиною, а малювати ніхто їх не малював. Не малював вапном? Ні. Добре, що тоді кидалося, крім звичного порядку, там підмітання вулиць, як таке приготування до Великодня? Що це могло бути? Було щось виразне, я не знаю. Ну, знаєте, що саме, що кидалося в руку, то в руку, вистави магазинів. Ага, тобто... Всі вони були прикрашені. Тобто широкі вітрини магазинів були? Це були всі прикрашені, святочно прикрашені. До кожного свята то був. До Великодня свої мотиви, до Різдва свої мотиви. От, а так чисто було, я все пам'ятаю, ті двірники в таких фартухах довгих, той фартух майже до підлоги, до землі, так, і вони мали такі капелюхи, і ті мітли, такі, та мітла більша від нього в 3 рази, і тими мітлами. То було чистесенько, не було ще таких машин, ні зливних, ні нічого. Але то все в одну кубку те сміття, потім згортали, збирали, приїжджали фіри, забирали те сміття. Та ні, було чисто, було чисто. От мені тепер на цвинтар так їхала машина, яке подивилася на Тернопіль. Я трошки успокоюся після своїх тих переживань страшних. Я до Надала позвоню. Він образив мене особисто як тернополянку. Що він з того Тернополя зробив? То якийсь рейвах, якась суцільна торговіця, а не місто. Я не розумію. Там якісь, Бог знає, які вивіски, якісь що таке дике. Я проїхала, по-перше, я його спитаюся, де мій Тернопіль. Бо я їхала, я не знала, по якому я місті ходжу, я не пізнаю Тернополя. Ну що то таке? Пані, час йде, все міняється. Та що міняється, що... Якщо міняється, то може на краще нехай міняється, а не на Бог знає що. Ну так, але бачите, коли, наприклад, приїжджали недавно кияни, то казали, що найбільше неприємно вражає центральний ринок, ну то й весь Шанхай. Але то не від доброго життя, воно все так страшно виглядає. Знаю. Прийде час, то все помножиться на нуль. У нас кожного року весною ремонтують дороги. Сходить дорога разом з снігом. Ви пригадуєте Запольщі, щоб так часто ніколи направляли в бруківки? Ніколи в світі. Хіба часом, як була злива і десь підмило, чи тротуар, чи дорогу, ну там моментально то направили, там переважно костками дороги, а тротуари такими гарними плитами, не якимись тепер, що каже Сяня, моя дочка, і йде, каже, мамчу, та вони кришуться ті плити. Вони кришуться, вони кажуть, через рік-два і кажуть, з тих тротуарів і тільки одне буде сміття. Такого не було. Чи був якийсь до Великодня благоустрій при церквах, при костелах? Ви кажете, що в магазинах були вітрини.
Може, щось ставили з такого? Ні, в церковні. Ну, я в церкві, як відповідно, наречені свята, інакше, великодні свята, так само інакше. А так, щоб щось таке було, якесь таке помпезне, щось. Ні, було все скромно, але все було дуже гарно, було спокійно, було чисто, було акуратно. Все. А як ті було святочно. Як ті вітрини буквально виглядали? Що це гілочки якісь дерев? Що? Бо ви згадували Різдвяна була то рухома конструкція, там іграшки. Так, так, так. А Великодня так. Яка? А ці майте на увазі, що воно стояло цілу зиму. От як почалася зима, як зробили ту вітрину, так вона стояла цілу зиму. Угу. Там всі рухомі були фігурки. І на нартах з'їжджали, і на санках їздили, і на лижвах по озері вода така замерзла, голубенька. Та то була така красота, то всі вистави по Чичегу має, всі вистави по лівій стороні, якщо йти з центру міста. То на кожна вистава, ну то все було, там кав'ярні були і ці... магазинчики, де продавалися солодощі, там ніяких більше не було. А тому при самому вході з лівої сторони, то там був магазин Бата, то обув'я продавалося. А потім вже пішов, там була книгарня, і далі пішли ці магазини солодощі. Та кав'ярні були, що собі ходили каву пити, чай, каву, що хто хотів. Якщо порівняти ті часи з сучасними, яким, наприклад, чи була традиція і популярним піти купити щось до чаю, до гарбатки? От зараз ми йдемо якогось печива, візьмемо зефіру, шоколадки. Що тоді було популярним в цукерні? Що бралося? Що хто хотів? А, ну щось згадуєте, згадуєте якесь печиво, щось таке? Я знаю, переважно мама пекла сама. Вдома більше? Так, вдома. Ми такого не купували, щоб... Але можна було при бажанні купити та чому, пляцька? Та чому, ні, Боже. І андрути всякі були, і всякі були такі, і тістечка, і завиванці були, і макові. Це всяке, то все було, все було. Що, то не годен перелічити. Торти різного смаку. Було в побуті щось схоже на сучасний майонез? Якась заправка до салатів, щось таке? Не було? Ні. Бо він доволі просто готується в домашніх умовах, але цікаво, що... Ні. Не було, ні? Оце ти гірчиця. Таке все більш звичне. Так. Чи можна було купити в окремих магазинчиках, склепах, наприклад, пасту якогось баранчика, такого більш можна, сухого? Можна, то продавав ще. А що було саме, які тваринки? І як воно виглядало, може якось прикрашали? Ну, такі різні були, різного розміру були. Угу. Прикрашали по-різному, як собі хто хотів. То переважно цукор розмішувався. Я не знаю, що вони його розмішували, і потім тою рідиною вона потім застигала. І всякі візерунки робили, і на баранчиках, і як на так і на пастках. Можна було кошик гарний купити плетений? Прошу? Продавалися кошики плетені до паски? Так, так. Ну то на ринку продавалися. Їх ось вирізнявся від тих, що зараз? Я не знаю, звідки їх привозили. Різного розміру і різної форми. І круги, і квадратові, і трикутниками, які хочете. Цікаво. З великими ручками, і з маленькими ручками. І дорогі, і тані. Для людей бідніших, що вони не мали собі як купити дорогий такий кошик. Всякі були, всякі. Дуже багато продавалося тих кошиків. Отак вже 3 неділі перед святом вже кошики є на ринку. Багато кошиків. Я розумію, що дуже багато всього готувалося вдома. Пляцки, ковбаси, десні і так далі. Та річ ясна, ну я не знаю. Було щось, що купувалося в магазині? Ні. Та що ви, щоб моя мама пішла на свято щось купувати? Та що ви, то і просто смішно. Я не знаю, хто... То переважно, я вам скажу, хто купував. Були, дуже багато гостей було. В готелях жили. А вони собі щось хотіли таке. Але то все можна було в ресторані дістати. То все, ресторан був внизу. І там можна було собі заказати, що ти хочеш, до вибору і до кольору.
А так, ні, ніхто, щоб на свято йшов до склепу, купував і приносив до хати, такого не було. Навіть ці баранчики, щось таке? Ні. Добре, якщо говорити про крашанки, як їх прикрашали чи розмальовували, чи може тільки в цибулю червоненьким робили? Ну, я хто в цьому його хотів. І були спеціальні фарби, такі харчові, що вони різного кольору. І які кольори потім, мали ну, крашанки? Нам ніхто не розмальовував, у нас не було в родині таких, хто би міг малювати. То різнокольорові робилися. Які кольори? Всякі, і сині, і жовті, і темно, такі бронзові, всякі, всякого кольору. Цікаво. Так. Навіть пасочки такі маленькі, як зараз, ніхто не купував. Все пеклося, так? Ніхто не купував ніколи. Бо є такі здоби, тобто ну, беруть символічно просто, ну, тобто воно інше, воно там. Ну, котику, ніхто не, ну я не знаю, хто купував. Я не знаю, ну у нас от сусіди всі пекли. Всі пекли. Яку форму паска мала? А різні були паски. Грибочок якийсь. Були маленькі і широкі, були вузенькі і високі. Були всякі були, але всі круглі. Більше солодка чи така, як білий хліб? Була і пісна паска. Угу. Була пісна паска, була, то вона була менш солодка, тільки трошки. А така паска, жовта, як жовток всередині, на нудних жовтках. Та то чу, то я починаю згадувати. Де був найбільший рух на Великдень, крім церков? Були якісь такі урочисті гарні події, що ну, переважно служба Божа відправилася, а потім починаються гаївки. Гаївки? Гаївки називалися. То така забава. Беруться всі за руки і на подвір'ї, коло церкви, співає гаївки. То такі пісні великодні, от, забавні. І так от. Так проводили. Потім розходилися по хатах і все. З ваших дитячих спогадів, чи дуже відрізнялося святкування і відзначення українцями Пасхи і поляками? Ви знаєте, я не знаю, як поляки святкують. Не зауважували? Ні, зараз. Я не знаю, тому що до костела щось. Ну як, бабця нас водила. Навіть в синагогу водила, щоб ми подивилися. А як вони справляли Великдень, мені здається, що вони так не бавилися коло костелів, як бавилися українські люди. Вони просто до костела пішли, помолилися, пішли додому снідати і все. Бо не бачилося того, тому що костели ніде не були так огорожені, ну, крім цього домініканського костела. Не домініканського, а ізуїцького, де швейна фабрика. Ото ізуїцький мав мури. А так ніхто, костели не були обмуровані, не були відкриті. Так домініканські, так парафіяльні. На Пасху чи багато приїжджало або їхало десь до родичів з Тернополя? Як ви згадуєте, ну, наприклад, багато гостей було в місті? Чи знаєте, що ми жили в такому середовищі, що майже всі були міщани. І ніхто нікуди що не мали ні на селах ніякої родини. Ні десь, а всі зараз, були в Тернополі. Зараз собі це дуже важко уявити. От, так, не було, були всі в Тернополі. Ми вже просто про це з вами згадували. Через два тижні на Пасху Тернопіль просто вимре. На вулицях буде пусто, ні песиків, ні так, котиків. Так, всі повиїжджають. Все повиїжджає. Все повиїжджає. У нас ні, у нас було гарно, люди. Ну, ніхто ніде не виїжджав, були всі вдома. Так. Не було, наприклад, не було куди до нас зі Львова, наприклад, Савичу приїжджав з Ліною завжди. От, часом приїжджав там на другий день, на третій день ще.
могла приїхати, бабця що чи. А вулиця щось до Пасхи, може, привозив з собою? Чи щось так, ради солодощі, ради покупки? Ну як, солодки. Шоколаду, а як же всяку, всяческу. Все по своїй професії. Так, свої вироби. Ми вже про це згадували, але тим не менше, якщо вже говоримо за Великдень, згадайте стіл, щось добре дитяче. Ну от ви зібралася вся родина, на Пасху сидите за столом. Так, що там було на тому столі? Тато благословив усіх. Що бажали? Що найбільше бажають? Здоров'я бажають. Щоб діти були чемні, щоб слухалися, щоб було все добре. Такими словами, буденними словами, простими. Мама ніколи нічого не говорила, вона не вміла говорити. А все татку. Бабця дуже гарно все так само казала. Особливо до нас, до дітей зверталися, давали наставлення. А так за здоров'я. Так, було дуже урочисто. Ну, я так дивлюся тепер діти, я не знаю чому. Я згадую, я дуже добре пам'ятаю, я не знаю, що було вчора і годину тому назад. Но своє дитинство я дуже добре пам'ятаю. Ми настільки були, та не тільки ми, а всі діти, настільки були якісь чемні такі, такі, знаєте, вирівноважені, такі, ну зовсім не такі, як зараз діти. Діти зараз якісь збалмошені, вони самі не знають, що вони хочуть, ми самі не знають, що вони мають робити, чим вони мають зайняти, чим, що їх має зацікавити. Та я бачу по своїх правнуках. Я не знаю. Я не знаю, як тих дітей можна направити на якусь істину. Я не розумію. Я не знаю. Не знаю, просто не знаю. Скільки я вже над тим Ільєю, йому 12 років, з ним говорю і працюю над ним, ну я ніякого не бачу. Йому не подобається викладання в школі, він каже, мені не цікаво, бабчу. Ні, ну бо так, бо ви б побачили, що вони тепер викладають тим дітям, що мені волосся дому стає. Певне, що не буде дитина зацікавлена тим. Та дайте так, як має бути, так як матеріал має подаватися дитині в такому віці, що ви в ту філософію глибоку входити і такими якимись сам той текст. Викладені високою філософією, то є страшне. І подивіться в ті підручники, та то можна, я не знаю що. Я не дивуюся, що мені не цікаво в школі. Пані Ірино, вертаючись до столу, до яйця хрін давався вас? Прошу? Терся хрін до яйця. Я не чую. Хрін до яйця, терся? А, ось, як же, обов'язково. Обов'язково білий хрін, окремо терся. Окремо терся. І робилися цвіхли, бурячки з хроном. А хрін, і сам хрін цілий святився. Так. Угу. Святився цілий один чи два, от, а потім терся на терку і давав трошки цукру, трошки оцету. Багато яєць варилося? А що, наче то було багато, можна було сісти зварити. Ну так, щоб до снідання було. Яйце, хрін, бурячок з хроном, що так. Ще? Шинка, кобаса, сальцесон, паштет, кішка, бочок, тата, ой, дайте спокій. І то я так-то взяла, що в мене свята були завжди, отак, як я вам перечислила. У мене того за тим столом сиділо на святій вечері 16 чоловік. Весело було. Так. То вже тоді Руся заміж вийшов за Андрія, Андрій приїхав на святий вечір, то він перший раз вечеряв. Він не знав, як себе має вести. Він побачив звичні пироги, ще ніхто не помолився, нічого. Він почав їсти ті пироги. Ну, вони були на великій тарілці. Ну, а ми що? Ну, не мали їм що сказати, розумієте? Ще всі не сіли за стіл, а він побачив пироги з вишнями, почав їх їсти. Брати з тої тарілки по одному пирогові їсти. Сам дзвонить.